На Донецькому та Луганському напрямках українські захисники продовжують боронити нашу землю. Завдяки умілим діям та майстерності військовослужбовців, угрупуванням об'єднаних сил протягом поточної доби було успішно відбито дев'ять атак ворога. Наші воїни завдали втрат російським окупантам. Зокрема, українські захисники знищили 4 танки: 24 одиниці броньованої та 20 одиниць автомобільної техніки, п'ять артилерійських систем противника. Також наші воїни захопили один російський. Танк підрозділи протиповітряної оборони в небі українського Донбасу збили шість безпілотних літальних апаратів ворога. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно стримувати навалу агресора разом до перемоги.